У Жмаринському центрі первинної медико-санітарної допомоги для всіх жінок проводитимуть безкоштовно скринінг на онкозахворювання. Така послуга стала можливою завдяки участі закладу охорони здоров'я у міжнародному проєкті спільно з Міністерством охорони здоров'я. Про це розповіли заступник міського голови Ольга Боровська та директор Центру первинно-медико-санітарної допомоги Олександр Султанов. Сьогодні завдяки тому, що Жмеринська територіальна громада має співпрацю в проєкті «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я», реалізується декілька проєктів. Один із них – це існування кол-центрів в закладах охорони здоров'я. Другий проєкт – це імунізація, по якій ми активно працюємо сьогодні. І, зокрема, в даному закладі буде реалізований проєкт попередження раку шийки матки у жінок в сільській і міській місцевості. Цей проект він є важливий для саме жіночого населення нашого регіону. Рідинна цитологія найефективніше виявляє всі проблеми жіночого здоров'я. Заступниця директорки Департаменту охорони здоров'я та реабілітації Вінницької ОВА Тетяна Бондаренко акцентує, що показник виявлення онко у жінок залишається одним з найбільших. І що найгірше, у 40% рак виявляється вже на 3-й, 4-й стадії. Дуже такий важкий показник, який ми маємо в області і в цілому в Україні, а це дуже пізня діагностика онкозахворювань і, в першу чергу, рак шийки матки. В Вінницькій області за минулий рік 40% жінок, яких діагностовано це захворювання, звернулись вперше за допомогою вже в занедбаний 3-й, 4-й стадії. А це та хвороба, яка в ранній степені можна виявити і вилікувати. І жінка може багато років ще мати повноцінне життя. Щоб пройти дослідження, жінкам не потрібно звертатися до свого сімейного лікаря за направленням, а одразу можна звернутися до гінеколога у будь-якому комунальному закладі Вінницької області. Консультація та скринінгове дослідження є безкоштовними. Для того, щоб пройти огляд у гінеколога, не потрібно братись у сімейного лікаря направлення. І наступне – це те, що можна звернутися, завчасно записавшись на прийом, для отримання цієї послуги в будь-який комунальний або державний заклад області. Тобто жінка з Жмеринської територіальної громади може, попередньо записавшись онлайн або по телефону через кол-центр, припустимо в поліклініку обласної клінічної лікарні імені Пирогова, центр планування сім'ї, де працюють гінекологи, де є ОЗД-обстеження, і може отримати кваліфіковану, якісну консультацію. Директор центру Олександр Султанов демонструє комфортні та безпечні умови в медичному закладі і розповідає, що з червня минулого року усі сімейні лікарі міста Жмеринки проводять прийом на базі єдиної амбулаторії по вулиці Добролюбова, 2. На базі цієї амбулаторії зараз працює 25 сімейних лікарів, працює лабораторія, працює денний стаціонар, також є маніпуляційна, є по цій амбулаторії з НЗСУ договір на надання паліативної мобільної допомоги. Тобто наші лікарі також виїжджають до важких хворих, які знаходяться на лікуванні вже на дому. Наш заклад обслуговує не тільки Жмеринку, в нас Жмеринська територіальна громада і Станіславчицька територіальна громада. З Жмеринської територіальної громади у нас є амбулаторії в селі Мартинівка, амбулаторія СМТ Браїлів, ну і, власне, місто Жмеринка амбулаторія. Станіславчицька громада – це амбулаторія Станіславчик і Носківці. Олександр Султанов розповідає, що завдяки підтримці Жмеринської міської ради, депутатського корпусу за кошти місцевого бюджету було здійснено ремонт укриття на випадки повітряної тривоги, а також заміну вікон на енергозберігаючі та здійснено ремонт фоє і першого поверху амбулаторії. Також за кошти місцевого бюджету здійснюється оплата за всі енергоносії та комунальні послуги закладів охорони здоров'я. Ольга Боровська розповідає, що у 2024 році ремонтні роботи планують продовжити у відділеннях, де проходять лікування та реабілітацію наші захисники. Дуже важливим є подальша розбудова саме системи охорони здоров'я, адже ми розуміємо, які виклики чекають нас і в 2024-му, і в подальших роках. Тому на 2024 рік заплановано запуск відділення реабілітації в Жмеринській центральній районній лікарні. Це
реабілітаційне відділення по вимогах Національної служби здоров'я України для всіх, зокрема і для наших військових. І дуже хотілося б, щоб втілився в життя наш амбітний план по ремонту другої частини хірургічного і травматологічного відділення в Жмеринській ЦРЛ. У минулому році за кошти міського бюджету також було придбано мамограф та оцифровувач знімків, що дозволяє жінкам проходити безкоштовну діагностику на сучасному обладнанні. Також Жмеринська міська рада додатково до державної програми виділила майже 3 мільйони гривень на пільгові медикаменти і технічні засоби для всіх пільгових категорій населення. У 2023 році було відпущено ліків пільговим категоріям населення на суму 1 мільйон 324 тисячі гривень. І окремо технічних засобів медичного призначення на суму 1 мільйон 302 тисячі гривень. Завданням номер один в цій програмі на рік 2024 – це розширити коло технічних засобів медичного призначення, які ми можемо відпускати людям безкоштовно або на пільговій основі. В рамках проєкту «Розбудова стійкої системи громадського здоров'я» у Жмеринці проводять лекції, тренінги та консультації спільно з Центром громадського здоров'я України за підтримки Міністерства охорони здоров'я. Жінкам розповідають про важливість імунізації та щорічного огляду у гінеколога та мамолога, навіть якщо немає скарг. Сімейний лікар – перший, до кого звертаються пацієнти. І саме він допомагає виявити різні захворювання, виписує направлення на обстеження. За потреби сімейні лікарі скеровують пацієнтів до вузьких фахівців. Сімейна медицина не тільки дбає про здоров'я пацієнтів, а й займається профілактикою захворювань. У холі Центру первинної медико-санітарної допомоги пацієнти мають змогу переглядати відео, які допомагають обрати здоровий спосіб життя, нагадують про міцний сон, спілкування з природою та відпочинок. Сімейна медицина залишається ключовою ланкою первинної медичної допомоги, яка також піклується про наших військових під час реабілітації та соціалізації. Будьте здорові та звертайтеся до лікарів лише за консультаціями і профілактикою.